Слава Україні! Герон Слава! Це вітається українською професійний військовий з Великобританії, 43-річний легіонер на псевдо Тейлор. Вояк дає своє перше в житті інтерв'ю хмельницьким ЗМІ у волонтерському центрі. Каже, щоб ще раз показати українцям, їх підтримує весь цивілізований світ. Про себе розповідає він, суміш різних національностей, в легіон прямує не з ініціативи Британії, а за власним бажанням. Серед військових в Україні знайомих немає, але воювати він вміє та має велику мотивацію. I don't have any connections. Знайомих я не маю. Я людина ззовні і особистих зв'язків немає. Що я очікую побачити? Жах. Не очікую нічого доброго, тому що це війна. Вмирають невинні діти, жінки, чоловіки. Війна – це завжди жахливо. Я приїхав сюди боротися за свободу України, за свободу цивілізації. Хмельницький волонтер Віталій Підгайчук про свого нового британського друга розповідає. Дуже класний, позитивний чоловік. Він чітко розуміє, що і для чого він робить. І він такий мені приклад надав, каже, якщо ти йдеш по вулиці і ти бачиш, як б'ють чи гвалтують якусь жінку, вона ж не твоя жінка. Чому? Ну, тобто ти можеш собі пройти, але каже, я розумію, що я в цій ситуації маю допомогти і наказати кривдника. Він отак от порівнює навіть цю війну, він розуміє, що зараз Україна і наші захисники є рубежом для всього цивілізованого світу. Тейлор каже, у нього є бойова практика та в яких країнах інформація не для оприлюднення. Його життя військового непередбачуване, але він, каже, має сім'ю і дітей. Коли тут почалася війна, я почав думати про це. Мені було легше приймати рішення, коли у мене не було дітей. У мене вже є діти, і мені дуже важко пояснити своїм дітям, які плакали і просили не їхати, чому я не змінюю свого рішення. Я просто сказав, що чоловік інколи має робити те, що зовсім не хоче, щоб рятувати добро на цьому світі і все людство. Тейлор розповідає, приїхав у Хмельницький на джипі, купленому за гроші людей з усього світу. Позашляховик, каже, призначений для фронту, ним і подасться в Харківському напрямку в свій легіон. Ми вчора з самого раночку з ним разом його завезли на СТО, там трошечки є проблем по ньому, тому ми стараємося максимально все усунути, бо машина, я самі розумієте, буде не по асфальту їздити, а в місцях, де дуже складна прохідність. Тому я думаю, сьогодні вона буде готова. Тейлор каже, українці всюди зустрічають його як рідного. Перекладачка Христина розповідає про його зупинку на польській АЗС та зустріч із українськими військовими. Вони йому допомогли, і він поділився з ними, розповів, що він насправді сюди приїхав воювати, допомагати і захищати, грубо, справедливість. Вони були дуже вдячні, і врешті-решт вони розпрощалися обіймами, насправді. Всі одне з одним обнімалися і ділили. І, як він каже, в житті бувають такі моменти, які потім запам'ятаються надовго. І от це був, насправді, один з них. Віталій Підгайчук каже. Йому дуже цікава була традиційна наша їжа. І я не перекладаю йому, я вже знаю, що я йому відправлю, коли він буде на передовій. Зінківську кубусу. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.